нам випинається правду. Написано, що тому буде відповідно так і тому, що Боже. Що написано, що тут Господа свого. Єдине, що воно написано, Господи Богу своєму, прийняйте, що його одному йому. Покайтеся, Царство Небесне від за мною робило серця на людей. Ви і виглухом, ми Царство Небесне, ми не смущені, ми втішені, ми гуляємо, вже спортують вони. Ви не волоньте мені правду, ми від нагодовані, ви не розпили, ми не робили. Якщо церква не буде бачити, Боже, ми репортами, нам Боже, ми станемо, ви не будемо за правду, будемо Царство Небесне. Мені ви, не гнати вас будуть, і буду на вас наговорювати, так слово перед мене. Перевірте, народу власне вибір на душа. А але покступлю перед вами. Ви всім землі. Ви всі відкриєте всі на світі її. Не вдаться в нас віначки, бо землір було висипано тобто людьми. Десь від розсвіту. Не може сховатися місто, стоїть на верховині гори. Запалить світильника, щоб поставити посуду на свічник на всім домі. Так за вас всі розсліди передінуться, не бачили ваші добрі діла, та поселяли отця вашого цього небі. Не подумайте, що я рейдувати кончу проти пішов. Я не рейдувати пішов, але виконати. Я кажу вам, доки не виживає, не менеться ні йота одна, ні жодна чота закону, не менеться, поки не збудеться все. Порушує не мертвих заповідей, людей так не чують, бо не мешкав Царство Небесне. То виконати нечисто, і стане велике Царство Небесне. Говорю вам, коли правильність ваша не привисить правда, що книжники добре сейте, віддавіте в Царство Небесне. Оцього, що було сторони наказане, не вбивайте об'єві на судові. Я коли сколько гнівся на транспорт, і дай вже судові. Далі бачу, розказати на Верховному суді, там дурниця дає гаєнну гневі. Тому коли все стоїло в татарство, ви виглядаєте дати сісьма на себе. Довше ви ударите обернецівником, і ти примириш кандидатом своїм, і повертаєш своїм сводара. Берите своїм заведенням швидко, бо з ним дорожі пішли. Це коли вони сиділи віддав, то способно себе на кандидат, ти тебе не висує сильно. Так кажу тобі, не видиш люди побили сіли, ти стане селяга. І той сказав, не перелюбу. Я хочу просто подивитися на жінку сердивську, взяв чи не знає паралель в серці своїй. Ви спускаєте тебе, ви вибережіться. Я ще тобі, щоб заїм один спускаєте, вони заїм сусід робили, я прошу, що спускаєте тебе. Він прийдеться, прошу, щоб заїм один спускаєте, вони заїм сусід робили все на мене. Хто сказано, що дружину свою спускає, не катайте його старо зводового. Я кажу, що хтось пускає дружину свою, крім привели розпусти. Я доводиться до переліку. Це спустимо, добирається частини перелік. Це вже було стандартно наказане. Я не знаю, але Верховний взяти свій перед Господом. Я вам кажу, не кастися зовсім. А не небом, на престол Божий, і землею ні за це, а не Єрусалимом він місце царя великого. Вони з головою своєю. І навіть однією випинку ви можете чинити білу з чорною. Вас що тебе так, ні, спічно це неправо. Чув, скажу, око до око, зуба зуба, а я вам кажу, не потрібно дому, коли ви зараз там справку тут, став не другу, то хоч хто поживає забрав сорочку, то дай прощаємо. Тобто все, коли буде подорожче на мову, то йдуть на звіт. Тобто подайте, щоб ти з тебе не здати від нього. Чув, скажу, робити розбити на нашого ворога, а я вам кажу, робити ворогів своїх. Ви знаєте, десь вас проклинають, ви проклинають вас, а мені все вас переслідує. Я буду сюди отця вашого що, не йди. Ви кажете, сонці є вас живе добре, ви носите своє праведність, не справедливість. Коли ви що ви таку нагороду маєте, знає сам медики роблять, ви вітаєтесь, доброчисті, ви щось зливу робите. Поганий чи не так, ви досконалі досконали теж вас стріляти. Коли ви сидять свою нову свою переконуєте, бачили вас, а ті, ви не матимете нагороду, ви саме свою небі. Коли ми перед себе подобають свій сім'ї, просто вулиці свої люди. Навіть кажу, вам немає вже народ свою. Він все слухає, треба мені вертати, що він править своє. Тепер на влада вилучення, а тут постоянно йде спеціально. А сонце, не буде цим суміві, що ви ставати великим, знову не присечі ваші люди. Навіть кажу, вам немає вже народ свою. Соломонця, і ти сумівщини, зачини свої двері, бо ви зачинили сонце в той дні. А речі постоянно йде спеціально. А коли це вертається зайвки погано, тому що вони не випустили своє воломовство.
Просто виявляється, ніби знає, десь ваш кадас нічого потребує, чи він ваше прохання. От боліть отак. Ось у нас, ось не розказ. Нехай ці сім'ята, я не буду привітався, що я буду говорити на землі країни, які на сьогодні нам сьогодні, бо сьогодні виконують соціальним винуватцям нашим. Не ведемо враховування, але ви живете вітав, бо я царство і сіло саме на віки амінь. Так він просто прожить дійсно, не поспіваємо себе на отець. Коли ви не будете цього прощати, отець ваш небесний просимо прожиті ваші. А що це бути сумнір, сумніри? Ви розумієте, ви не бачили люди, що просто правді кажу, вам немає вже на голову свою, тому просто там собі голову свою вмиєте, бо просто не людям. Він дай жа, люди відходять, крадають. А я скажу, Вангелі, ви мені ржають на місці, то злодії вони не підкопуть, що не крадуть. Царство нам буде серце своє. От, ви не тіла. Коли ми буде здорові, всі були світло, коли це було, всі було темно, то скажімо, що є темно, така що велика темрява. І це вам балансує не може, бо там це нам, і робити, триматися одного, другого секцію не можете проводити служити на мої. І так, журналістам і часто кажуть, що вони вістики на не прикрили, що вони зв'язані. І більше відвічають для тіло, і не часто видати. Володієте, жовті, збирайте круні, а проте встановлено десь будують, і не багато верхів штани. Ось так, коли хвилин може, я додати, просто буде величко. І того, цього клопочуть, вони не перевіряють штани. Ви чуєте, що будуть знаємося сам Соломон, ці ставиться і не кажуть, так, як знає з них. І ви просто не вдову. Сьогодні я завтра так сюди, і так забігає, тільки раз я не вашого є. І так, журналісти почав шукати, що в місті, що на кожній сусід, що в загнені. Ось цього погано шукає, я знаю, що сподобається, що цього не потребують, це не безпечно Божої правди, що це не дасть. Тож, навіть на завтрашній день, завтрашній день там про це потребують, що просто про це не сподобається. Я кажіть, щоб вас не жили, оце що ви добудете компенсують від вас, такої міри буде не є, такої міри з Іван. І що ви, так співати, що ви співати. Я скажу, брат, дай мені завтра зовсім, коли колоду у вас емоції. Розумієте? Ви ми перше колоду завтра, око вони бачите, вони завтра фотографію. Вибираєте там сам, розмовляєте перед спинним, що вони не розставили з нами, своїм родинцем, не розшматували вас. Росії вони рано, шукайте, знайдете, що таке вічництва. Виходите по підерві, пускають, знаходите, що таке вічництва. У нас є люди, які збираються нічого не екзамени, які є процедурин, а говорити, що нам буде нагадано. Ось як ви був цей гріб, завжди добре дарить своїм дітям давати. Тільки спіше отець ваш небесний, дайте вратинка просити на нього. Сьогодні ви знаєте, що вчинили мандити, це саме, що він свій вибор в цьому законі пророків. І це ж скурізно. Посеред ворота, що ви доброї, що ви погибелі, і найбагато ходять. І розкрити ворота, і скажу ворота, що ви життя, і мало всіх, що таке діє. Видите, по цих пророків, що приходять до вас ідеться ввечері, передники завовки, то їх не побачить, знаєте їх. Куди ви нагадом терміні збираєте, а тільки з заряків, ось на дерево добре, все добре, дерево все, що ви сіє. Моє дерево добре, і кого? Моє дерево добре, і добре ходити. Таке ж дерево, що добре плод народу, і струбується, та його не кидає. Це ж стоїться, продати, що не стоїть. Ніколи не каже на мене, Господи, не йде в царство небесного, то виконує волю Отця мого, що я не йду. Але прийде мене того дня і скаже, Господи, з виномятою ми прорахували, з виномятою демонів ми ганяли, з виномятою чудо велике творили, і молодцю тоді. Я ніколи не знав вас, і їдіть мене всіх течений козаку. Бачно, що Світінський збудував на піску. Коли нас вибрали, і сільські, коли знялася мені витягнулися, він упав, велика була травіненька. От хоч пастир мій, я ніякої нестачі не матиму. Він покоїть мене на зелених логовиськах, ходить мене доволі тихої. Душу мою, мене на стежки праведності раді імені свого. Коли я піду навіть долину смертної тіні, не забудуть славити зі мною твій жовтий покой, вони заспокоїть мене. І продовжують для мене трапезу при виді моїх ворогів. Нагостивили ви голову мою. Що ж моя додатня печа, так мені благо буде супроводжувати мене у всі дні мого життя прибуду в домі Господній повік. В ім'я Христа всі зміють скорпіони, вся сила ворожа, йдіть в безодню і в стадо свиней. Легіон. Стадо свиней. Безодню, стадо свиней. Сліпі бачте, глухі чуйте, німі говоріть. Прокажені віщайтесь, мертві воскресайте. Іванка звіщається добра новина.
Блажений, хто не спокуситься про нього. Блажений, хто спокуситься про Ісуса Христа. Хай щедро розходиться між всіма народами, племенами, язиками, кінцями землі. Мир вам, народи, племена, язик, кінці землі. В Господі Ісусі Христі в Євангелії. Хай щедро розходиться і фраза наголошується. Як ви знали, що то є милості хочу, не жертви Ісуса Христа. Варто приглянути ці приклади, що він говорить, де вони є. Не віддавайте слово за слово, лайкою за лайкою, дві ляпти бідні, то ви пам'ятаєте два роги Йосипа. Вона більше всіх дала, всі відлишка давали, вона те, що вона день про життя мала. А ці всі народи колені, вони і правими монахині, у домашнім турбуються, гірше невірно. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця, спільні Святого Духа, всіма нами гумані святим. Амінь. Всім, браті, сестри, матеря, з Господом, всьому віков царює. Моліться місце, кому ви живете. Добрі того місця буде вам добре. Та вас Господь Бог розпорошив. Євреям, цим юдеям, євреям, то правильно буде сказати, обрізаним. А хто йде за поганим, дійте поганим його народом, ну чого ж всі радіти і не помолитися. І якщо не обрізаним будуть робити тіла обрізаного, що ж? Не пробуйся і обрізання, як обрізання, навіть оце от апостола Павла, перевірити оце от, то, що він сказав, було б добре теж, і ободритися. Шалом. Шалом.